Доброго ранку, в ефірі новини. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. На Миколаївщині відзначають День сержанта. Рибоохоронний патруль під час рейду виявив незаконні знаряддя лову. Сьогодні, 18 листопада, вперше в Україні відзначають День сержанта. Як готують сержантів та як підвищують кваліфікацію у Центрі підготовки сержантів, бачили кореспонденти Суспільного. 3 тижні в центрі та 3 роки на контракті в Збройних силах України перебуває 29-річний Євген Демарчук. Чоловік приїхав на курси підготовки сержантського складу з Київщини. Робили різні види задач, які раніше, які прийняли від канадців і інших держав. Більше сравнювали їхні види бою, як вони відпрацьовують завдання, як ми відпрацьовуємо завдання, а також масу різних видів планування попереднього і, в общем, різні види бою. В Україні такий курс можна пройти або на Київщині, або у Миколаєві. Тут навчають керувати особовим складом сержантів та майбутніх сержантів різних родів військ. Триває це місяць. Кожний сержант, кожний військовослужбовець, який мріє стати сержантом, виявив командирські здібності, направляється спочатку сюди на навчання, де протягом місяця він проходить базовий курс лідерства, де його навчають роботі з людьми, роботі з особовим складом, керувати, дають навички по педагогічних, гуманітарних спрямованості. Після того, як він закінчує курс навчання лідерства в нашому навчальному 203-му центрі, його направляють на навчання за фахом, де він вже як фаховий командир відділення, командир танку або інший спеціаліст проходить навчання безпосередньо за своїм фахом. І після цього він вже готовий сержант, становиться на посаду. В Миколаєві з цими військовими, окрім українських, працюють інструктори з Канади. It's a terrific force. В першу чергу це армія, це обмін досвідом, це новий досвід для нас. Також ми намагаємося передати свої знання, щось нове привезти додому. Співпраця продуктивна, гарна країна, нам тут подобається працювати. Зараз на курсі перебуває близько 50 осіб. Точну кількість не повідомляють, військова таємниця. Чоловіків розбили на групи. Поки одні вивчають теорію, інші здають нормативи з фізичної підготовки. Заняття лекційні, практичні заняття, де вони отримують якісь необхідні знання там по напрямкам, практичні навички по керуванню особовим складом. Да, у нас є смуга реакції лідера, де вони можуть відпрацьовувати виконання завдання в складі групи. В групі, які військовослужбовці з різних частин, і вони зіштовхуються з такою ситуацією, де необхідно знайти спільну мову з усіма військовослужбовцями, аби виконати завдання поставлене. День сержанта відзначають 18 листопада. Згідно указу президента України номер 153 від 19 квітня 2019 року. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На Миколаївщині на річці Південний Буг відбувся рейд рибоохоронного патруля. Геннадій Мерков – рибалка зі стажа. Він має дозвіл на вилов риби. Працівники рибоохоронного патруля перевіряють маркувальні бірки сіток. А продиктувати можете? 3050-358. Так? Є така. Геннадій Мерков каже, іноді забирав риболовні сіті зіпсованими. У мене, по крайній мірі, цьому году не було, той год було. В цьому году тільки порізали сітку тут. Людям не нравиться, що ставиш. Рибоохоронний патруль також перевірив Валерія Васильєва. Чоловік під час риболовлі спіймав щуку. Рибалка каже, браконьєрів зараз стало менше. Слава Богу, вже то б не було пройти, а зараз. А зараз да. Більш-менш, так? Да? Да, ходить, я в цьому думав, це пару штук, що я був попав у сітки і все. Добре. Чи риби немає, чи не сиплять, не знаю. Моя ночі знімає. Це як взагалі у вас рибалка любительська проходить? Ну, тут як коли. Як коли, так? Да? Да.
Я, ну, риби більше стало, менше. Ну, по щуки я б не сказав би, що більше. Так, і карася, і тарані теж мало. Старший державний інспектор Держагентства рибного господарства Миколаївської області Валерій Тусевич біля села Ковалівка травм знайшов браконьєрське знаряддя для рибальства. Здобичі відпустили у річку. Під час проведення рибоохоронного рейду було виявлено сітки ліскові. Без бірок, без нічого, то є не промислові сітки, а браконьєрські. По закінченню рейда буде складений акт безхоза і сітки будуть здані на склад. У зимовий період любительський лов риби дозволяється зимовими вудками із мормушкою блешнею вертикального блешніння з гачком не більше номеру 10, наживною і живцевою снастями. Загальна кількість гачків на водоймах загального користування не має перевищувати 5 на рибалку. На водоймах, де впроваджено платне рибальство, не більше 10 на людину. Олександр Гресь, Василь Фільмон, новини на Суспільному, Миколаїв. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00. Не перемикайтесь.